У Дніпрі через негоду упало металеве накриття над пішохідним переходом. Сталося це у годину пік, коли люди саме поверталися з роботи напередодні. Дивом ніхто не постраждав. Чоловік, який вийшов із переходу, за мить до руйнування встиг відскочити. На місце прибули майже два десятки рятувальників. За їхніми словами, металева конструкція не втримала ваги снігу. За кілька годин завал вдалося розібрати, тож перехід відкрили.